Колего, вітаємо! Цей навчальний курс орієнтовано на членів та членкінь Національної ради з питань протидії туберкульозу та віл СНІДу та відповідних регіональних рад, членів та членкінь робочих органів Національної ради, комітетів, комісії з нагляду та дотичних робочих груп, а також представників зацікавлених сторін, які працюють у сфері протидії соціально небезпечним захворюванням та є партнерами Національної ради у виконанні цільових програм. Цей курс є базовим, тому охоплює всі ключові. Теми за напрямками діяльності Національної ради, курс розподілено на чотири модулі. За результатами проходження курсу ви отримаєте підтверджуючий сертифікат.